нині, завершивши Акафіс Ісусу Сладчайшому і співаний Параклис Божої Матері, приносимо подяку Господу і Його Пречистій Діві Марії за милость, яку вона нам предоставляє. Сьогодні ми празднуємо знаменитого для наших жителів Закарпаття, історичних карпатських русинов, святителя Тихона Белавіна, будущого патріарха. Удивительна річ, його біографія, як обикновенно, він закінчує духовне училище, духовну семінарію, духовну академію, а потім стає єпископом, і його дають у 1894 або 95-му, його роблять ректором Холмської семінарії. А там, у тій Холмській семінарії, рядом ще був Яблочинський монастир. І там вперше зустрілися русини із Карпатської Угорської Руси, як студенти, як учащіся. Між прочим, там були і юноші, і дівчата, будущі ігумени і ігуменії монастирів у нас тут вдома. Так що вже першу школу нашим русинам дав святитель Тихон Белавін уже там, у Яблочинському монастирьові. Ну от його через якийсь час направляють в Америку. І що ви думаєте? В той час ще, хто знає, Аляска не була американська, вона була частю Російської імперії. Туди посилають Тихона Белавіна як некого духовника аляскінського, или алеутський, і североамериканський. Там в Америці Тихон Белавін, святитель єпископ, зустрівся із нашими русинами тепер уже в Америці. І там 500 000 мінімум, а може й більше русинов із Подкарпатської Руси, із Прикарпаття, із Лемковини, із Буковини. Там було маса, але основні були карпато-русини, котрі єднако сокотили, та взагалі русини сокотили, берегли церковно-слав'янський язик і восточний обряд. І де би не попали в світі, могли бути з різних міст, але молилися єднако. Так от, святитель Тихон Белавін пооткривав по Америці перві ті семінарії, приходи, далі потім із Аляски зайшов та в Нью-Йорку, построїв кафедральний собор святителя Ніколая, там зробив некий центр, переніс його із Сан-Франциско, організував Мінеапольську духовну семінарію. То тепер в Америці много є православних Константинопольської, Румунської, Сербської, Греческої і других церквей. У той час того не було. Першими проповідниками в Америці православ'я були аляскінські руські, то є святитель Белавін, і на поміч йому, мінімум, як по нашим підсчетам, коло 300 000 русинов прийняли православ'я. Лідером тих русинов був Олексій Товт, котрий був виходцем із нашої угорської Карпатської Руси. Так от, тут чоловік, тут святий святитель Тихон зробив для нас стільки много, що ми можемо нині казати, що православ'я в Закарпаттю частю американської. Нині неуки, журналісти, повторюся, неуки журналісти історії Закарпаття не знають, історії церкви не знають, но озлоблені, будучи неправославними, а получають задачу бити Українську православну церкву, обзивають нас московськими попами, московським патріархатом, московською вірою. Ми їм відповідаємо, да ми скоріше американські православні, будучи ми православними Кирило-Мефодіївськими, но частково якби відродженими, а з Америкою, американськими,
Тож, будучи нині православною канонічною церквою в Україні, держимося й далі, бо лиш так поступаючи, ми подлинні діти Божі, чесні серцем і душею, перед історією, перед законом, а в вічності і перед престолом Божиїм, на суді Божиєм. Амінь.